На хабарі у 25 тисяч доларів затримали голову територіальної громади. Гроші він взяв за вирішення земельного питання, а саме за виділення двох земельних ділянок під будівництво. Вартість однієї в обмін на рішення сесії оцінив у 12 тисяч. Здирника заскочили на гарячому. Правоохоронці вилучили в автомобілі Керманича пачки іноземної валюти і рішення сесії про виділення землі. За хабарництво голові ОТГ загрожує від 5 до 10 років ув'язнення та конфіскація майна. Також протягом 3 років він не зможе обіймати певні посади.